Це бомбосховище в одному з будинків у центрі Краматорська. Єдине, що працює – вентиляція. Немає ні води, ні електрики, ні каналізації. Але принаймні споруда відкрита. Пан Леонід нам проводить невеличку екскурсію. Тут у нас бомбовіжище дуже хороше. Саме головне, що ніхто нічого не вивозить. Хоча вже винесли. Уже тут, вже нету. Де шукати найближче укриття, перехожі не знають. Ну, перше право ховатися десь, а де не знаю. Десь в підвалах може. Ну, у нас в домі там підвала немає практично. Тобто десь висотки, може, висоток тут в районі не бачу. У сучасних багатоповерхівках немає бомбосховищ. Найчастіше їх можна зустріти у дворах старих будинків, однак вони усі зачинені, а вентиляція забита сміттям. Не знаю, де розташовані укриття і у сусідньому Слов'янську. Де ближче, я не знаю, але я і сумніваюся, взагалі, у нас все справно, коли тільки на карті знаходяться. Одна з таких споруд у центрі міста зачинена, інша поблизу університету розташовується на закритій території приватного хлібозаводу. Карта бомбосховищ привела нас до затопленого укриття, а від бомбосховища на території колишнього арматурно-ізоляторного заводу не залишилось і сліду. Місцеві розповідають, знають про ще одне місце. В районі, туди, як старому нашому заводу, там котельно-механічний, горгаз. Коли 14-й рік був, знайома туди питалася пойти, говорять, що в хорошому, але їх не пустили. Сказали, для своїх працюючих. Тому вони вернулись назад в квартири. В обладміністрації зазначають, мапу бомбосховищ створили не для того, аби жителі панікували, а навпаки, щоб знали, де можна сховатись у разі потреби. Керівник області наголошує, головне, в якому стані укриття. Ми з 14-го року повинні бути завжди в повній готовності населення для збереження життя та здоров'я свого. Тобто знати, де прибули, де знаходяться очисні захисні споруди, де ті, в якому стані ці захисні споруди. Зараз повністю пропрацьовуються захисні споруди не на момент їх наявності, вони, звичайно, в наявності, але в якому стані і який там елементарний порядок. Рятувальники запевняють, час від часу перевіряють стан споруд. В цілому ситуація, що стосується об'єктів цивільного захисту, укриттів, тому що задавали питання, вона знаходиться в задовільному стані. Є проблематика, звичайно, але вона не така суттєва, як це сам. В основному споруди цивільного захисту готові до дійсно призначення. Мапу бомбосховищ можна знайти на сайті облдержадміністрації. Олексій Куделя, Максим Запорожець, телеканал «Донбас».